Життя людей літнього віку доволі складне. Зазвичай вони не просять про допомогу, хоча вона потрібна їм кожного дня. Що перше спадає вам на думку, якщо я скажу фразу «допомога літнім людям»? Мабуть, дехто уявляє представників соцслужб, які навідалися до старенької із продуктами і ліками. Проте допомагати стареньким можуть не лише волонтери, але й кожен з нас. І перше, що ми можемо зробити – елементарно придбати такий пакунок. Поїхали! Часто мізерної пенсії літнім людям не вистачає на те, щоб нормально харчуватися, а про делікатеси і взагалі варто забути. Та й те через зростання цін доводиться відмовляти собі у покупках все частіше. Сьогодні ми вирішили зібрати невеличкий пакунок продуктів. Першими до нього увійшли крупи, гречка, яка нещодавно підскочила в ціні, та рис, адже потрібно різноманіття. Також взяли молоко, адже кістки стареньких потребують більше кальцію, аніж у молодості. Картопля – це улюблена їжа літніх людей, адже вона недорога. І з неї можна зробити безліч страв. Щоб готувати щось на пательні, завжди потрібна олія, і її часто бракує, тому і вона увійшла до списку. Також додамо десяток курячих яєць, яких можна зробити гарний сніданок. Не оминули ми й солоденьке. Багато не можна, але ми взяли пачку цукру та м'який зефір, щоб стареньким було під силу поласувати цим. Залишилося оплатити все на касі, і можна вирушати робити добрі справи для літніх людей. Тепер ось цей пакунок щастя ми можемо віднести тим бабусям і дідусям, які цього найбільше потребують. Що ж, ходімо! По місту бродить багато літніх людей. Вони були б не проти допомоги, проте часто соромляться попросити. Бабуся зустріла нас з усмішкою, адже їй справді бракувало цих продуктів. Ні, я дуже довольна. Мені теж, знаєте, є пословиця, своя ноша не тяжка. Понимаете? Поэтому если мне очень нужно масло, сахар, то я з удовольствием. Не дивлячись на важке життя, бабуся не опускає руки, а позитивно дивиться на речі. І навіть викладає свої думки у віршах. З стариками бути – непроста штука. Совсем непросто з стариками бути. До старості дожити – ще не вся наука. Куди трудніше. Достоинство хранить. Не кожна бабуся чи дідусь може взяти ваш подарунок. Не довіряють. І вмовляти марно, але можна повісити оголошення у під'їзді з пропозицією допомогти. Сходити в магазин, в аптеку, принести гарячий обід. Ті, кому це потрібно, точно не пройдуть повз. Не забудьте вказати контактний номер телефону або номер квартири. Старенькі люди, яким часом важко діставатися до магазину, будуть раді прийняти вашу пропозицію. Час та увага – одні з найголовніших речей, потрібних бабусям і дідусям. Більшість з них живуть самі, тому їм бракує елементарного спілкування. І в пошуках звичайних розмов вони вирушають у парки, сквери, де збираються такі ж самотні старики, як і вони. Тут вони грають у шахи, нарди, доміно і хоч з кимось можуть поговорити. Майже ми не спілкуємося. Ото граємо і на тому... Все. Після того, як я зіграв партію у шахи з дідусем, настрій у нього піднявся і усміхався він частіше. Достеменно невідомо, чи це через те, що я програв, чи через невеличку бесіду. Проте ця подія в будь-якому разі принесла старенькому користь. Ми живемо в такій країні, де не спілкуються. Тільки в шахи грають, так? Так, це, я вважаю, це дикість, але що зробиш? Так живемо ми. Користь літнім людям особисто є чимало. І найголовніше – мати бажання. Ми повинні розуміти, що коли кожен з нас був маленьким, не лише батьки, але й бабусі та дідусі піклувалися про нас і віддавали останнє. Тому і нам треба віддати їм належне і забезпечити гідну старість.